Євроремонт, меблі, телевізор, холодильник, кондиціонер, санвузол з душем. У таких покращених побутових умовах відтепер можуть перебувати особи, взяті під варту у Закарпатській установі виконання покарань номер 9 в Ужгороді. Щоправда, скористатися ними можна за гроші, адже послуга платна. За добу 524-25 гривень, значить, за тиждень 1800 гривень і за місяць 3305-3500 гривень. Будь-яка особа може через інтернет придбати подарункові сертифікати. Значить, якщо подарувати її знайомому або людині, яку там взяли під варту, якщо людина не потрапила до нас з тих чи інших об'єктивних причин, якщо за неї було внесено заставу по рішенню суду, якщо вона вийшла з ІТТ або з поліції на волю, значить ці кошти протягом 6 місяців, якщо не поміщається особа, вони йдуть у благодійну, в дохід установи, на яку було проплачено. Одна двомісна готова повністю, а друга тримісна на 85% залишилося укомплектувати меблями. В установі презентували дві VIP-камери. Якщо бажаючих буде багато, адже VIP-камер всього дві, то рішення прийматиме комісія установи. Відбір буде проходити таким методом. Значить, комісія нашої установи сідає, розглядає, чи не було стягнення в того чи іншого ув'язнення, чи не було порушення режимних вимог, чи не було вилучення заборонених предметів за час перебування його в установі. І, виходячи з цього, будемо розглядати вже, хто першочергово буде заходити, чия заява скоріше надійшла, і яка поведінка того чи іншого ув'язнення в нашій установі, чи немає якоїсь дерорганізації, чи немає конфліктних словесної перепалки з адміністрацією і так далі, і так далі. Якщо людина себе увічливо, чемно веде. Таку новацію запровадили у рамках експериментального проєкту Міністерства юстиції України щодо надання платних послуг із надання поліпшених побутових умов та харчування особам, взятим під варту в слідчих ізоляторах Державної кримінально-виконавчої служби України, що почав діяти із 24 липня 2020 року. Знаковий крок, оскільки по всій Україні, ви знаєте, іде відкриття таких камер в установах виконання покарань. І Ужгородська установа також не є винятком в цьому плані. І найближчим часом ми плануємо ще такі камери відкрити в Івано-Франківську, Луцьку, Рівному. Практично весь західний регіон в установах виконання покарань, де тримаються не засуджені особи, а до яких просто застосовано запобіжний захід тримання під вартою, можуть скористатись такою послугою. Наразі під вартою в Закарпатській установі виконання покарань номер 9 – 382 особи, а максимальна кількість – понад 500 ліжкомість. Зрозуміло, що умови перебування відрізняються від VIP-камер, а це для порівняння умови перебування у звичайній камері. Ось це, до прикладу, зона, де перебувають лише чоловіки, і для порівняння умов перебування в одній з чоловічих камер. Тут потрібно робити ремонт. Варто додати, що самі будівлі установи майже сторіччя, тому є потреба в облаштуванні вентиляції, каналізації тощо. Відновлення приміщень почали у листопаді 2019 року із жіночої та дитячої зон. Помінено було санузли всіх камерних приміщеннях, вимуровано так звані барстойки, щоб було право на приватність у кожної людини, яка справляє природні потреби. Поставлена плитка, ламінат, перероблено повністю під євроремонт всі камери, плюс коридор і замінені вікна, стеклопакети. Поставлені примусові витяжки згідно нормативних документів, які зараз у нас це регламентують нашу роботу. Тобто, щоб люди, які тримаються, жінки неповнолітні, тримались в більш пристойних умовах. Роком перед тим був зроблений дах. На проєктно-кошторисну документацію і підрядні роботи з державного бюджету виділили 1 400 000 гривень. Тут 10 камер, де перебувають наразі 23 жінок і 4 неповнолітніх дітей, для яких обладнали і клас для навчання, де уроки за договором проводять вчителі Ужгородської ЗОШ номер 8. Зрівняти з іншими СІЗО, бо я через цілу Україну проїжджала, екстрадиція з Росії, то я дуже задоволена, і умови, бачите, проживання, і в яких я катакомбах була, це не зрівняється. Ну, не у нас. Ні, це я про інші. Я дуже задоволена тими умовами. На рахунок харчування, то же саме можу сказати, і Харківську проїхала, Дніпро, Львів, я задоволена.
Я особисто читаю, тільки читаю, а дівчата теж вишивають. То здесь я прохожу університет. Я стільки навчилася, я стільки много узнала. Я даже не думала, що в таких условиях можна прекрасні условия. Отличний кормежка, прогулка. Вообще все отлично, да, все хорошо. Дуже хороші мови, до речі, дуже хороші. Ми думали, ми перший раз, коли сюди попали, по слухах спочатку було страшно, бо ми не знали, що таке тюрма. Але коли прийшли сюди, то перехрестились 35 разів, але дуже, дуже добре все. Вишиваємо, малюємо, ходимо на прогулянки. Красиво. Да, не скучно. Я громадянка Чеської Республіки. Я чекаю на депорт, а я вже тут, 5 місяців, 4 місяці сижу. А все малуємо. Учимо мову. Учимо мені мову. Я вже навчила і писати, читати українськи. А все добре. Наразі у пілотному проєкті Міністерства юстиції беруть участь 19 державних, серед них і Закарпатська установа виконання покарань номер 9. Кошти від надання таких платних послуг підуть на потреби цих установ, зокрема на ремонти.